Все більше ми можемо бачити, як водії скаржаться і говорять, що минулого року дороги навіть були кращі, ніж цього. Ще у вересні наш телеканал відправив інформаційний запит, згідно якого нам надали інформацію про майбутні ремонти вулиць міста Берегова. Собівартість 1 квадратного метра ремонту автодоріг комунальної власності у місті з твердим покриттям становить 900-1100 гривень квадратний метр. Курятовича, Комарова і так далі. Наш телеканал вирішив проінспектувати, чи дійсно дороги зробили якісно, або зробили так, як завжди. Вирушаємо на першу вулицю Курятовича. Дорога рівна, для їзди годиться, але початок і кінець вулиці не надто тішать. Люди також мають свою думку із цього приводу. Всі зараз каміони, всі йдуть через цю неасфальтовану до кінця вулицю. І пиль така, що там штори, все, кожен тиждень треба стирати, бо в вікнах пиль, все, як не закриває, ми не можемо ні провітрити, нічого. Щодо інших вулиць ситуація незмінна, покриття хороше, ям не видно. Через Берегово проїжджали вантажівки. Мало того, дорога абсолютно не була пристосована до проїзду великовагових авто. В місті прийняли рішення поставити обмежувачі, але іншу проблему так і не побачили. Пройшло й не так багато часу, відколи у місті Берегові встановили обмежувачі руху для вантажних автомобілів. Цей міст також не став винятком. Біля мосту є знак, на якому написано «Цей міст аварійний». І ми бачимо, чому. Прямо посеред нього виросло і продовжує рости дерево, яке, на думку місцевих жителів, наносить ще більш руйнівної шкоди, ніж вантажні автомобілі.